На горищі Франкового вишу затримали трьох киян. До патрульних зателефонував охоронець навчального закладу. Він повідомив, що невідомі проникли у приміщення і можуть втекти. До виклику залучили одразу кілька екіпажів, які очепили периметр. Кілька поліцейських почали обстежувати поверхи. Раптом помітили зламані двері на горище. На даху перебували три хлопці, а біля них були розкладені вольтметри, генератори, частотоміри, підсилювачі та інші прилади. Частина обладнання була вже у розібраному вигляді. При собі парубки мали мішки, рукавички, ліхтарики, ніж та газовий балончик. Пояснити свої дії хлопці не змогли і постійно плуталися у пояснення. Їх доставили до відділка.